Ми ті генератори, які у нас були, розподілили між Полтавою і Кременчуком пополам розподілили. Гадячу з двох генераторів, які потрібні, надали один і другий. Ну, я впевнений, що громада повинна також працювати, і громади повинні працювати, і підприємства теплокомуненерго, водопостачання, водовідведення повинні працювати з партнерами, міжнародними партнерами, донорами, організаціями щодо надання такої допомоги.